стежитимуть за громадським порядком, регулюватимуть дорожній рух та оперативно реагуватимуть на виклики. Чернівецькі патрульні пересіли на мотоцикли. Щодня на вулицях міста працюватиме два екіпажі мотопатруля. Як готували співробітників до нового проєкту, вже готова розповісти Аліна Рябко. Відтепер за порядком та безпекою на вулицях міста стежитимуть більше правоохоронців на двоколісних транспортних засобах. У Чернівцях розпочав роботу мотопатруль. Ми з вами знаємо, що вулиці доволі вузенькі, велика кількість транспорту. Ми побачили, що ефективність велопатруля є доволі висока, тому що вони є мобільними і мають можливість більш вчасно інколи приїхати на допомогу чи на той чи інший виклик, відреагувати і надати допомогу людям. Саме тому було прийнято рішення та отримавши дозвіл керівництва департаменту патрульної поліції, ми звернулися до Чернівецької міської влади, до Чернівецького міського голови, до депутатського корпусу з проханням виділити субвенцію на закупівлю 4 двоколісних транспортних засобів. Григорій Сливка – один з офіцерів, які патрулюватимуть вулицями міста. Правоохоронцем працює з 2014 року. Каже, вирішив спробувати свої сили у новому проєкті, оскільки давно захоплюється мотоциклами. З самого дитинства мене захоплювали мотоцикли, і до цих пір, мені зараз 36 років, я постійно катаюся на мотоциклі, займаюся ними, ремонтую, тюнінгую. І так як це є мій напрямок і мій, мені це подобається, тому вирішив піти в мотопатруль. Щоб стати мотопатрульним, 8 офіцерів протягом 2 тижнів пройшли відповідне навчання в Полтаві, де отримали сертифікати та навики екстремального водіння. У нас навчання проходили безпосередньо по екстреному водінню. Маневрування на закритій території між автомобілями, розвороти, повороти без лишніх рухів, виставлень ноги і тому подібного. А також на швидкості проходження різких крутих поворотів та проїзду без доріжжя, гравійної, піщаної, нерівностей, щоб це було безпечно для життя та інших учасників. Їхнє головне завдання – прибути на місці події першими та професійно виконати свої обов'язки. Зокрема, надавати допомогу потерпілим під час ДТП та оформлювати матеріали, регулювати дорожній рух, переслідувати і зупиняти порушників правил дорожнього руху, а ще відпрацьовувати повідомлення про правопорушення. Наше місто має більше 50 кілометрів бруківочного покриття. Ми розуміємо, що їхати на автомобілі, який інколи також доволі небезпечно по бруківці, то на двохколісних ще важче, але вони пройшли навчання, ми будемо використовувати їх абсолютно на всіх напрямках, де потрібна буде їхня допомога, адже вони а – мобільні, б – вони мають можливість оперативніше доїхати і не менш якісно відреагувати та спрацювати, як працює в нас автомобільні патрулі та велопатрулі. Щодня на вулицях міста патрулюватимуть 2 екіпажі мотопатрульних. Екіпаж складається з 2 транспортних засобів та 2 офіцерів. Працюватимуть мотопатрульні щоденно в позмінному графіку, допоки дозволять погодні умови. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, «Теми дня», ТВА.